Скандал в одній з чернівецьких гімназій. Під час виховного уроку представниця ювенальної поліції, за словами батьків, принижувала та погрожувала школярам. При цьому примушувала виконувати різні фізичні вправи. Усе це відбувалося на очах у психолога, класного керівника та директора цього навчального закладу. Аудіозапис як доказ булінгу з'явився у соцмережах, а нині триває службове розслідування. Батьки учнів вимагають звільнити усіх винних. У ситуації розбиралася Ольга Лучик. Що ви чекаєте, пане? Якщо до вас не виходить через слово, що вас просять, дійде через біль в руках і в ногах. На цьому записі з інтернету фрагмент виховної бесіди представниці ювенальної поліції зі школярами. Поліцейська погрожує дітям, ставить питання зі шкільної програми. А за неправильні відповіді карає. 5, 6, 7. Нормально присідає. 9, 10. Досить. Далі тупим чи почнемо думати головою? Одна з мам, дитина якої стала учасницею цієї виховної години, залишила такий коментар під цим записом. Фото, на якому злочинці, до яких директор викликає працівників ювенальної поліції. Діти, яким 10-11 років, які вчора пережили цькування, погрози, залякування. Батьки учнів вважають таке виховання в гімназії булінгом. Мою дитину підняли, щоб запитати, яка у мами зарплата, де мама працює. Ну, так як дитина не знає достовірно, яка у мене зарплата, він сказав 10 тисяч. І вона йому у відповідь сказала, поліцейська, що будуть написані 3 протоколи. Один протокол коштує 2500. Мама заплатить таких 3 протоколи. І до кінця місяця ти не будеш мати що їсти, і я тебе відправлю в притулок. Цілу дорогу плакав, поки йшов з школи додому. Лежав на дивані в такому стані. Ось запитала там, що її підмет присток, вона... Звісно, така сама емоційна. Я кажу, мамка, у мене в роті пересохло. Я ж знаю, що це таке підмет. Я не могла відповісти. Вона каже, присідай 40 раз. Ну, моя дитина підкована. Я кажу, чому ти присідала? Чому ти не сказала? Це не урок фізичної. Чому я буду присідати? Вона каже, тому що перед тим вона хлопчика вдарила в живіт. Обурює батьків і те, що на захист дітей не стали їхні педагоги, котрі були свідками цькування. За цим всім наблюдали наш класний керівник та наш працівник психолог. Вони це все дійство не зупинили, а тільки прекрасно за цим наблюдали та фотографували. Щоб захистити своїх дітей, батьки звернулись в управління освіти. У своїх заявах детально описали всі факти знущання під час виховної години в гімназії. Чиновники від освіти батьків запевнили, що розпочали службове розслідування. Спеціальна робоча група ретельно вивчає ситуацію у навчальному закладі. На підставі перевірки, якщо буде встановлено порушення, ми можемо оголосити догану директору і звільнити директора, якщо буде системність порушень встановлена. У Чернівецькій гімназії номер 5 «Інтеграл» на тепер навчаються 686 учнів. Батьки кажуть, дітей сьогодні на заняття відпустили, але хвилюються за їхній емоційний стан та безпеку. Ми вимагаємо звільнення директора в першу чергу. Дирекція несе відповідальність за все, що відбувається в школі. Поки триває службове розслідування, директорку гімназії Віру Сопетик від виконання службових обов'язків відсторонили на 5 днів. Вона з таким рішенням не погоджується. Учень на уроці ображав вчителя, принижував, не реагував на його зауваження, вживав відповідно до вчителя нецензурну лексику. Коли мамі зателефонували, що вона прийшла, вона сказала, що в той день вона не може прийти. Вона прийде в понеділок. Це була п'ятниця. Каже, я можу прийти в понеділок, оскільки я працюю, в мене понеділок вихідний день. Вона прийшла в понеділок на розмову, а в телефонній розмові вона ще сказала, я не можу з ним нічого робити, він вдома не такий, чому він так себе в школі поводить, я не знаю. Ну, я не... Давай телефонуйте, хай з ним працює практичний психолог, хай з ним працює поліція. Я безсила. Ну, відповідно до такої відповіді матері було запрошено представник поліції. Звинувачення батьків директорка гімназії пояснила так. Я зайшла в клас і бачу, що діти фізичні вправи. Діана сказала, що вчителі не мають, я маю право розмовляти з вами в такому тоні.
і заставляти вас, якщо ви не розумієте якихось тих чи інших правил, до фізичних прав. Службове розслідування проводить також обласна поліція. Там обіцяють найближчим часом оприлюднити його результати. За висновками і результатами службового розслідування буде дана правова оцінка як діям всіх учасників цієї події, так і діям поліцейських. Поліцейська, котра чинила фізичний примус, щодо дітей говорити з нами відмовилась. Наразі не надаю ніякі коментарі. А в поліції запевнили, що працівниця ювенальної превенції, котра ображала, принижувала школярів, з дітьми вже не працює. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.